У столиці подружжя волонтерів влаштували притулок для безхатьків. Для цього виняли дві квартири. Їхні мешканці – переважно пенсіонери та люди з інвалідністю, які не можуть вижити на вулиці, але прагнуть змінити своє майбутнє. Докладніше в сюжеті Катерини Сривкової. Кому на вулиці добре жити? На вулиці жити – це ще так. Якщо ще бачиш, а так як мені, що я не бачу, то це страшно. Микола опинився на вулиці через катаракту. Чоловік не місцевий, працював доки міг, жодних родичів у нього не лишилося. Тож коли втратив зір, йти вже було нікуди. Як працював, жив на квартирі, все. А потім вже як я не працював, вже за квартиру не було чим платити. Немає чим платити, немає де жити. То я тоді останнє время, там де робив в охрані, то там на базарі я трохи проживав. Притулок створили саме для таких, як Микола, хто через стан здоров'я не спроможний вижити на вулиці. Люди мешкають у двох квартирах, орендованих коштом волонтерів. Одночасно тут можуть проживати 12 осіб. Олексій каже, допомагати вирішив, бо свого часу усе відчув на собі. Теж колишній бездомний, я майже 4 роки прожив на вулиці. Наша ціль не просто там нагодувати людину, там підлічити, відновити документи. Наша ціль – зробити так, щоб людина пішла з вулиці. Безхатькам допомагають відновити документи, забезпечують їжею, ліками та психологічною допомогою. Тут кожен з мешканців намагається приносити користь, як уміє. Вяжу носочки. Може бути, кому-то треба буде. От у нас є кому носити. Хоч і на інвалідному візку, Андрій тричі на день готує їжу для усіх мешканців притулку. Андрій теж не киянин, винаймав квартиру. Працював на будівництві та через хворобу втратив і роботу, і житло. Колишня дружина – єдина близька людина, наразі у психіатричній лікарні. Андрій понад 2 роки жив на вулиці. Каже, ледь не наклав на себе руки. Я вже так відчаявся. Я дуже боявся, щоб не почати пити, бо тому що я колись дуже сильно пив, потім я це діло забросив, добрався я до лісу. Але так вийшло, що мене просто побачили. Безхатченки можуть перебувати у притулку стільки, скільки необхідно, щоб оговтатися та обрати для себе іншу долю. В залежності від бажання людини ми оформлюємо і або в геріатричний там державний заклад, або шукаємо для неї християнський, або там якийсь приватний притулок. А тих, хто в змозі заробляти самі гроші, але таких дуже мало, тим ми допомагаємо влаштуватись на роботу. Майже за 3 роки тут допомогли близько 100 безхатьків. Більшість із них пішли з вулиць. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер».